все, їх пропустили. Ну, зараз під конфліктом з Вигольським. Ще один журналіст, будь ласка. Я нічого не знаю. Ні, я не заслужу. Ще одного журналіста пропустити. Подожди, пропустіть ще одного. Вигольський пройшов. Пане капітан, що ти робиш? Шановний, що ти робиш? Що ви робите руками, пан капітан? Двері розблокуйте. Розблокуйте двері. Що так? Двері розблокуйте. Ви міліцію чи хто? Шановний, ви міліцію чи хто? Розблокуйте вхід до зали для журналістів. І ще раз. Розблокуйте вхід до зали. Ви відмовляєте? Та все пишу. Що ні, так розблокуйте. Розблокуйте. Що ви мотаєте руками? Розблокуйте вхід. Чому ваші люди стоять там, а тут стоять якісь приватні особи? Чому приватні особи заблокували вхід до зали?